аварійне відключення електроенергії у Хмельницькій громаді, як сьогодні працювали відділення міської лікарні та електротранспорт. У Нетішинській громаді просять економити електрику та готуються до можливих відключень. 8 місяців не отримувала звісток, як дружина полоненого азовця намагається врятувати чоловіка. На Хмельниччині відкрили соціальний магазин для вимушених переселенців, де товари видають за ваучери. Жителька Хмельницького району Ніна Дудар привезла сьогодні в травмпункт чоловіка, який зламав ногу. Приїхали, нам тут одразу надали першу допомогу, зробили рентген. Зараз ми чекаємо на гіпс. Черги великої не було. В міському травмпункті відвідувачів приймають цілодобово, незважаючи на перебої з електроенергією, розповідає завідувач Руслан Колєсніков. Якщо не стає світла, то відповідно можна буде перебої з щоб виконати рентген обстеження. Тільки на рентген? Так. А ми так все працюємо, зашиваємо, обстежуємо, дивимося. В штатному режимі працюють і відділення Хмельницької міської лікарні, які потребують цілодобового та посиленого споживання електроенергії, розповідає медичний директор Володимир Мойсюк. Це забезпечує нас генератори, які вмикаються одразу після зникнення світла. Тобто, чи то є аварійне зникнення, чи то є планове, то немає різниці. Одразу вмикається дизель-генератор, який забезпечує основні критичні вузли нашої лікарні. Це реанімація, відділення реанімаційних блоків, кардіологічний, неврологічний, нейрохірургічний, плюс всі операційні блоки в другому корпусу і в інших суміжних відділеннях. Лікарня забезпечена стратегічним запасом палива, на якому працюють дизель-генератори, а також розробляє альтернативний план подачі тепла на випадок зникнення газопостачання, говорить медичний директор. Не дивлячись на перебої з електропостачанням, 24 тролейбуси сьогодні вийшли на маршрути у віддалені мікрорайони Хмельницького, розповідає директор комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. Поки що їх достатньо, але ми все робимо для того, щоб замінити тролейбуси автобусами. Сьогодні максимальна кількість автобусів задіяна, 18 автобусів курсує містом, щоб закрити остальні маршрути південно-західного регіону, в тому числі, де повністю відсутня напруга. За словами Хмельницького міського голови Олександра Симчишина, 60% споживачів електроенергії в громаді залишилися без електропостачання через аварійне вимкнення. Причина – зникнення напруги з високовольтної лінії, що йде з іншої області. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Без вуличного освітлення залишився обласний центр. Про це розповів керівник комунального підприємства «Міськсвітло» Хмельницький Володимир Пекарський. За його словами, ввечері та вночі немає вуличного освітлення не лише у Хмельницькому, а й у Хмельницькій міській територіальній громаді. Поки не буде, не відновиться більш-менш стабільне електропостачання, економія по зовнішньому буде. Якщо нам енергозбут, тобто обленерго, виділить якісь потужності резервні, щоб ми могли включити зовнішнє, то зовнішнє ми включимо в черговому, в нічному режимі. А зараз взагалі не освітлюється весь Хмельницький вночі, правильно? Взагалі не освітлюється весь Хмельницький. Не тільки місто Хмельницьке, але й наше ОТГ, наші села теж не освітлюються. У Нетішині відновили електро- і водопостачання, розповів вранці телефону міський голова Олександр Супрунюк. І тепер шукають варіанти економії електроенергії. В Нетішині стабілізувалася ситуація, відновлено електропостачання, є вода холодна і гаряча. В садочках двічі зменшили, і групу перевели в інші садочки. Шукаємо інші варіанти для того, щоб економити електроенергію. За його словами, міська влада, волонтери і жителі Нетішина готуються до можливих викликів, пов'язаних із неструмленням 40-тисячного міста, яке не газифіковане та повністю залежить від електрики. Ми зараз робимо місця для того, щоб можна приготувати їжу, заготовляємо дрова для цього на 2 тижні, але хочемо збільшити кількість, щоб це було сухі дрова. І я думаю, що перезимним таким чином ми заготовляємо додатково ще мангали, буржуйки, активно працюють наші люди, волонтери. І сама організація дуже на високому рівні, і це дуже класно, що так люди реагують. Зі слів голови, він просить жителів заощаджувати електрику, щоб уникнути перевантаження мережі та відключень. Нагадаю, 22 жовтня через російські обстріли Нетішин залишився без електроенергії. Упродовж 2 днів міська влада і волонтери забезпечували жителям зарядження мобільних телефонів, підвозили воду, окріп та готували їжу на вулицях.
У бою за Україну загинув 31-річний Олексій Кривіцький. Чоловік родом з Кам'янця-Подільського. Олексій був бойовим медиком. Він рятував поранених українських воїнів. Цю інформацію підтвердив Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посідко. Про дату та час поховання повідомлять додатково. Станом на 25 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 68 420 російських військових. Противник втратив 2611 танків та 5321 бойову броньовану машину. Збройні сили України знищили 1674 артилерійські системи, 377 реактивних систем залпового вогню та 190 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 271 літак, 1372 безпілотні літальні апарати та 248 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4054 одиниці. Спеціальної техніки – 149 одиниць. За 244 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів. Збито 350 крилатих ракет. 8 місяців Крістіна Петровська не отримувала звісток про свого чоловіка, сержанта Нацгвардії Івана, який перебував у полоні на Завсталі та в Оленівці. Коли вони ще були на Завсталі, в мене з ним зв'язку зовсім не було. Я за нього дізнавалася у хлопців, які іноді хоча б там кілька разів на тиждень виходили на зв'язок. І вони мені коротко писали, в списках його немає. Тобто сводках. По сводкам він не проходить. Тобто він не поранений і не загинув. І це було дуже... дуже гарна новина отримувати кожен раз, бо я боялася почути або отримати дзвінок, від командира, бо він дзвонив рідним і казав, якщо там хтось загинув. Де зараз її чоловік, Крістіна каже, не знає. Є така інформація, що їх, напевно, вивезли в Російську Федерацію або в деякі міста Донецької області. За її словами, звільнені з полону за обміном азовці, розповіли, її Іван живий. Остання інформація була, я отримала від хлопців, які вийшли з полону 21 вересня, які були також на Оленівці з ним. Один з них навіть був в одному бараку. І він мені сказав, що з ним все добре, він не поранений, почувається нібито більш-менш так добре. Весь світ бачив, які вони повернулися. Давали час буквально 30 секунд або хвилину, і треба встигнути поїсти. Якщо не встигав, то йдеш голодний. Крістіна з двома доньками зараз живе в Кам'янець-Подільському районі. Молодший Настя ще не має 2 років. Жінка каже, щодня показує дитині фото татка, щоби дівчинка його не забула. Я кожен раз їй показую його фото, де ми усі разом. Бо я дуже хочу, коли він повернеться, щоб вона його впізнала. І щоб вона не побоялася піти до нього на руки і обійняла його. Крістіна разом із іншими родичами полонених азовців створили громадську організацію «Вояцький визвіл». Проводять акції з вимогою обміну своїх чоловіків, братів і синів. І, каже, не опускатимуть рук та боротимуться за кожного. Ми дуже чекаємо, боремося. Ми сподіваємося, що їх якомога швидше обміняють і повернуть усіх наших захисників додому, бо усі рідні їх чекають. До Кам'янець-Подільського району Крістіна, також військова, діставалася з окупованого Маріуполя через Запоріжжя. Розповідає, упродовж місяця сиділи в своєму помешканні в окупованому місті без світла, газу, зв'язку та майже без їжі й води. Була в мене пачка печива, яку я дітям не давала. Я її спрятала на той випадок, якщо ми будемо йти до найближчого населеного пункту, там 30 кілометрів. Було страшно, дуже. Перше ми ховалися в підвалі, а потім ми ховалися в коридорі. Крістіна згадує, яким побачили Маріуполь, коли вийшли з оселі. Це нагадує фільм «Зомбі-апокаліпсис», бо практично людей нікого вже не було по вулицям, провода висіли, усюди скло, трупи людей по дорогам.
Крістіна не ховає обличчя, не боїться називати своє прізвище, бо, каже, її чоловік мужньо захищав Маріуполь і обов'язково повернеться додому героєм. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина. Ірина Сініцька – перший покупець соціального магазину для внутрішньопереміщених осіб, який працює на ваучерній системі та відкрився у Кам'янці-Подільському. Жінка каже, з родиною переїхала до Кам'янця з Миколаєва. Приїхали зі старенькою бабусею, їй вже 87 років, з маленькою дитинкою, з внучкою і з зятем, дочкою. Ми з чоловіком працюємо в складі соціальної допомоги. Нам дали ваучер за те, що ми займаємося волонтерською працею, тому і я і вибрала собі речі нужні для дому. І я на цей ваучер можу вибрати іменно те, що мені треба для моєї родини. Магазин соціальної допомоги внутрішньопереміщеним особам, каже його керівник Антоніна Марченко, буде надавати допомогу не всім переселенцям, а тим, хто займається волонтерством та працює. Ці люди будуть в центрі соціальної допомоги отримувати ваучери з певною кількістю балів і потім приходити в цей магазин і вже самі за своїм бажанням отримати на кількість балів оцей от товар. Товар цей завезла міжнародна місія соціальних працівників. Товару завезли на 5 тисяч євро. Перший соціальний магазин за ваучерною системою був відкритий за кошт Міжнародної федерації соціальних працівників. Її генеральний секретар Рорі Труел каже, відкриття магазину – лише початок залучення вимушених переселенців до співпраці. This is not just about giving food away. This is about people being active and involved in their community. People supporting each other, people helping each other through the challenges that are happening in Ukraine now. And this social environment here helps create people to come together, to work together, and to support each other. Це є пілотний проект співпраці з Міжнародною асоціацією соціальних працівників Європи, каже голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Чому цікавий наш проект? Враховуючи те, що вони хочуть розповсюдити на території всієї України, як пілот вони обрали Кам'янець-Подільський район. Ми хочемо його розвинути на всю область, перш за все. Чим він корисний? Ми не шукаємо коштів. Асоціація сама знаходить донаторів, крупних донаторів, які фінансують проекти, які необхідні для соціального захисту. Перш за все, вони звертають увагу зараз, звичайно, на переселенців, підтримку переселенців. Вони зараз, ми обрали 4 пілотних проекти для будинків тимчасово, де будуть проживати наші переселенці. Ця програма буде розрахована на 18 місяців. У перший день роботи соціального магазину тут закупилися за допомогою ваучерів 9 внутрішньопереміщених осіб. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.